В ефірі телекомпанії «Круг новини». З оглядом найцікавіших подій на цю годину журналісти інформаційної служби та я, Тетяна Захарян. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ви побачите. Жителі будинку номер 60, який горів на вулиці Марсельській, досі залишаються без житла. Під час будівництва нового ресторану швидкого харчування в районі автовокзалу робочі компанії-забудовника забетонували живе дерево. Небезпечне будівництво на 13-й станції Великого Фонтану. Забудовник хоче затягнути судовий процес. Книжково-ілюстративна виставка до 29-ї річниці Незалежності України відкрилася в Одеській національній науковій бібліотеці. За минулу добу в Одеській області зареєстрували 127 нових випадків коронавірусу. Про це повідомили в Одеському лабораторному центрі Міністерства охорони здоров'я. Серед нових хворих – 10 дітей і 5 медичних працівників. Всього в Одеському регіоні 5408 лабораторно підтверджених випадків коронавірусу. Лікарі настійно рекомендують дотримуватися карантину, який з 17 серпня посилився в багатьох регіонах України, в тому числі і в Одеській області. Мешканці будинку номер 60 на вулиці Марсельській в житловому комплексі «Острови», де нещодавно відбулася пожежа, їх сусіди прийшли на прес-конференцію компанії-забудовника, групи компаній, які змонтували і обслуговують комплекс систем протипожежного захисту, керівництва міста і влаштували там мітинг. Напередодні мешканці перекривали дорогу і ходили в департамент міського господарства. Їх не почули. Днями горіла багатоповерхівка ЖК «Острова» за адресою Марсельська, 60. Дивом обійшлося без жертв. Але проживати без світла і води серед гару люди не можуть. 400 осіб за фактом досі залишаються без житла. Люди кажуть, що з даним житловим комплексом постійні проблеми. Будинки живляться від тимчасового кабеля електрики, відбуваються постійні перепади напруги і вимикання світла, що в підсумку і призвело до пожежі. Жителі на дану проблему неодноразово звертали увагу. В це воскресіння ми перекривали дорогу, так як це єдиний спосіб достучатися и сообщить о нашей проблеме. Застройщик построил дом и сдал его. Городская власть должна была организовать подключение и строительство сетей внешнего электроснабжения этого дома, что и тоже было, в общем-то, выполнено. Получился небольшой разрыв по времени между окончанием работ для возможности электроснабжения домов по постоянной схеме. Но чтобы была проблема ремонтных работ, чтобы ТГУ порвало эти сети, уже эту проблему решили. На данном этапе осталось завершить уже этот процесс и сдать в эксплуатацию эти сети и подключить дома. На прес-конференции представники забудовника КОНА, группы компании ЗЕВС и керівництво міста заперечували свою провину в пожежі и повідомили, что в будинках лінії електропостачання, а також протипожежна система були прокладені за стандартами та знаходилися в справному стані. Компанії забудовника вважають, що пожежа сталася через стороннє втручання. З тієї ж причини не спрацювала протипожежна система. Поки нашими спеціалістами версія прорабатується, це щось було повреждено або щось було постороннє вмішательство в щиток на третьому етажі, який загорівся. В целом как-то так. Мы не принимаем на себя вину за эту ситуацию, пока не установлено лицо, не санкционировано, отрубило питание на весь этот дом, что остановило или повлекло с собой остановку систем дымоудаления и пожаротушения. Відзначимо, що мешканці тільки нещодавно створили своє власне ОСББ, незалежно від забудовника, і 4 місяці їм не могли передати повністю документи. Я услышала много вранья, то, що я услышала, мене шокировало. До сих пор, там до 1 июля нас обслуживала именно їх управляюча компанія, именно вони всім займалися і все создавали, все делали. Ми просто взяли і сейчас хотіли навести порядок. І от ми просто не успели. Я пару тижнів назад якраз добилась, щоб мені передав застройщик документи. Я уже писала заявление в полицию, потому что мне 4 месяца не передавали эти документы. Заказчиком строительства вообще был город, а Интострой был выполнялся генеральным подрядчиком. И в итоге они приняли дом с нарушениями, я так понимаю. У нас весь год была проблема с электричеством, постоянно выбивало свет, постоянно скакало напряжение, и вот это привело к такому результату. Чому забудовник здав з порушенням будинок, а керівництво міста його прийняло? Як і хто буде відновлювати електропостачання в будинку та нести відповідальність? Жителі досі не можуть знайти відповіді на ці питання.
Під час будівництва нового ресторану швидкого харчування в районі автовокзалу робочі компанії забудовника забетонували живе дерево. Про це повідомив місцевий архітектор Максим Васалатій, поділившись фотографією в соціальній мережі Facebook. Варварське поводження по відношенню до живого дерева обурило також представників громадської організації «Зелений лист» і комісію з питань зелених насаджень міста, які прибули на місце. Это очень губительно. Это вот мы видим грубейшее нарушение окружающей среды, природы, зеленых насаждений у нас в Одессе. Поэтому такого мы не допустим, и мы на любой факт нарушения выезжаем мгновенно, принимаем меры. Лунка должна быть не менее 1,5 метра в центральных частях города Одессы. Вне центральных 2 метра. Это нужно прямо уже сегодня делать, так как дерево может быть загублено. Какую компанию представляете? Никакую. Что вы здесь делаете? Незаконно проводите работы? Да нет, мы не работаем. Ну как, вы же работаете только что. Почему вы уходите? Земельна ділянка площею 0,23 гектар належить територіальній громаді. Її передали в оренду фірмі «Іфестія». Підрядником при будівництві виступила компанія «Гефест», власником якої є «Бумбурас Пантеліс». Макдональдсі заявили, що будівлю закладу ще не передано в оренду компанії і не введено в експлуатацію. Ми стурбовані цим питанням і вже звернулися до забудовника, який займається благоустроєм ділянки, повідомили в Макдональдс. Щоб не рушити його, щоб не уничтожати, было принято решение подпереть его бетоном. Да, может, это не эстетично, я согласен. Укрепление деревьев, по словам прораба, меня поразило до глубины души, как можно забетонировать было дерево целый метр в высоту, залить его бетоном. И все это сделано было для безопасности пешеходов, чтобы на них не упало дерево. Здесь, конечно, радует, что это не просто какое-то заведение, а Макдональдс. И Макдональдс, я думаю, у него он бережет свою репутацию. В данной ситуации, я вам сейчас скажу, в данной ситуации вы грубейшее произвели нарушение, где вы не соблюдали правила благоустройства территории данных зеленых насаждений. В данной ситуации мы должны на вас оставить протокол согласно статье 152 Админкодекса Украины. Я согласен с вами, да. Где вы должны, в первую очередь, устранить данную ломку, сделать ее согласно правилам содержания зеленых насаждений 1,5 на 1,5. Комісією спільно з громадськими активістами було складено адміністративний протокол. Забудовник буде зобов'язаний сплатити штраф і виправити порушення. Нагадаємо, що на території міста не можна робити все, що заманеться з деревами, навіть будівельні компанії, що користуються преференціями від міської влади. В Одеському окружному адміністративному суді триває розгляд суперечки між одеситами з одного боку і міським департаментом архітектури з компанією «Інтегралбуд», яка будує житловий комплекс «Сільамер» з іншого. Подробиці далі в сюжеті. 9-поверховий житловий комплекс «Ламер» будується в безпосередній близькості до моря, в 100-метровій захисній пляжній смузі, в 70 метрах від урізу води на території Штольні. Раніше в рамках розгляду справи про незаконність містобудівних умов та обмежень, які послужили основою для дозволу на будівництво, 5-й апеляційний адміністративний суд залишив в силі рішення окружного суду про заборону компанії «Інтергалбуд» проведення будь-яких робіт на об'єкті до розгляду справи. Не дивлячись на це, під виглядом берегоукріплювальних робіт, роботи на об'єкті тривають. Правоохоронні структури, на жаль, мовчать. І це стосується не лише невиконання фактично заборони, це стосується і тієї кримінальної справи, що ми порушили ще у минулому році. Ми подали заяву про порушення кримінальної справи стосовно підроблення містобудівних умов та обмежень. 19 серпня відбулося судове засідання, в якому представник забудовника клопотав про закриття судового розгляду через нібито непідсудність його адміністративному суду. А другим клопотанням пропонував зробити перерву в судовому засіданні на час проведення експертиз. Докази по справі на сьогоднішній день у справі наявні. Те, що ми подали, на наш погляд, це достатньо для об'єктивного дослідження матеріалів справи та винесення об'єктивного і правдивого рішення. Я не вважаю, що необхідно проводити експертизу, якої поверховості там можна побудувати будинок. Написано однозначно у держакті обмеження 3-4 поверхи, вони не просто так там вказані. У договорі купівлі-продажу земельної ділянки також вказано 3-4 поверхи. Суддя Ігор Завальнюк, який розглядав клопотання, відмовив у закритті справи і вирішив призначити наступне засідання на 17 вересня. До цього часу представник забудовника може провести експертизи. Але адвокат Дмитро Ткаченко впевнений, що долученням до справи додаткових експертиз забудовник тільки намагається внести смуту в розгляд справи і займається затягуванням процесу.
Вони там провели якусь експертизу стосовно того, що підпис Голованова дійсний. Проте це ж теж не має ніякого значення, бо Голованов не мав повноважень. Офіційно є розпорядження голови. Він не мав підписувати ці докази. Ми не маємо на меті зараз встановлення якихось експертиз додаткових. Ми не хочемо тягнути час, бо поки ми тягнемо час, квартири можуть продаватися, а будівництво може вестись. Слід зазначити, що представники ЖБК «Трудовий відпочинок» також звернулися до суду з метою припинення проведення берегоукріплювальних робіт, які проводяться даним забудовником нібито за договором з управлінням інженерного захисту Одеської міської ради. Справа буде розглядатися в адміністративному суді 14 вересня. Ми бачимо, що архітектура міста Одеси визнала, що умови та обмеження на забудову ЛМР не видавалися. Але при цьому під егідою управління інженерного захисту Одеської міської ради сьогодні ведуться будівельні роботи на так званому укріпленні якогось схилу. І ми не можемо зрозуміти, чому місто з одного боку розуміє, що містобудівні умови вони не надали під ЛМР, і вони при цьому ж дозволяють будувати якісь будівельні роботи інтергалу, саме інтергалу, котрий явно не має користуватися довірою Одеської міської ради. На судові засідання щодо скасування містобудівних умов і обмежень для будівництва ЖК «Ламер» представники міськради не ходять, ймовірно, мовчазно підтримуючи забудовника. Цікаво, чи прийдуть вони на суд 14 вересня, щоб вже остаточно поставити крапку у неможливості будівництва. В рамках громадського бюджету в Одесі буде встановлено 106 урн з пакетами для прибирання за чотириногими вихованцями. Проект створений за ініціативою громадської організації «Одеса під контролем» спільно з платформою «Добра справа». Установка урн обійшлась місту в півмільйона гривень. В Одесі вже були точково встановлені такі стенди. Проте городяни стикалися з проблемою відсутності в них пакетів. Цього разу обіцяють стежити за урнами. На кожному стенді буде вказано телефон співробітників міськзелентресту. І в разі відсутності пакетів люди зможуть оперативно про це повідомити. Почалась реалізація проекту, який побіділ в рамках общественного бюджету на суму 500 тисяч гривень. В тому году побіділ проект по установке урн с так называемыми собакопакеты. Это экологические пакеты для того, чтобы убирать для собак. В парках Одессы будет установлено больше 100 урн, в которых будут находиться такие пакетики. Например, парк Шевченко и парк Победа – это по 14 таких стендов. То есть абсолютно, мне кажется, необходимое количество для того, чтобы те, кто не убирал за своими собаками, не могли сказать, что у нас нет пакетика, потому что мы не взяли, мы забыли, мы не убираем, потому что из-за каких-то других соображений. Сейчас у каждого собачника будет возможность убрать за своей собакой. На сьогоднішній день вже встановили близько 30 урн. Вони будуть стояти майже у всіх парках міста. Розподіляти кількість урн в парку будуть в залежності від його розміру. Так само варто зазначити, що в стендах будуть перебувати екологічно чисті пакети, які розкладаються протягом 3 місяців. Зачем гадить там, где ты живешь? Угу. Да? Если бы каждый не убирал, то, наверное, здесь бы и неприятно было ходить. Никто бы не мог ходить. Да, поэтому если висят пакеты, они уже висят даже бесплатно. Не надо за них платить. Поэтому это несложно взять и убрать за свои собаки. Олексій Асауленко звернувся до собачників. Не потрібно брати про запас і набирати пакетів для якихось інших цілей. Вони завжди будуть поповнятися. Тому ви можете спокійно брати рівно стільки пакетів, скільки вистачить для разового прибирання за вихованцем. Через 4 дні український народ відзначить 29-ту річницю незалежності країни. До святкової дати Одеська національна наукова бібліотека підготувала книжково-ілюстративну виставку «Україно, ти для мене диво». Відкриття виставки розпочалося незвично. У виконанні методиста Одеського обласного центру української культури Юлії Коротченко прозвучала повна версія пісні, що стала державним гімном країни. Дякую!
За 27 років державні і приватні компанії випустили сотні наукових і популярних праць з історії України, починаючи з часів Київської Русі. Значне місце займають етнографічні дослідження, вивчення традицій, прикладного мистецтва, усної народної творчості, представлені інформаційні видання з туристичної тематики. Ця робота надзвичайно важлива і потрібна для всіх нас. В першу чергу для нашого регіону, для України в цілому. Аби принести українську книгу, українське слово до кожного жителя нашої Одещини, до кожного жителя нашої України. Бібліотека дуже багато випустила за цей період часу бібліографічних, наукових досліджень, пов'язаних з державотворенням, з іменами справжніх наших українських державотворців. Видана література є науковою базою для подальших досліджень в області національної історії, філософії, мовознавства і культури. Незалежність у нас є, а шлях до того, щоб Україна стала Україною, звичайно, ми всі маємо долати медалі, цей шлях дуже важкий. Україна – це не тільки держава, це власний народ і країна, і вона існує, очевидно, багато століть і навіть тисячоліть. В цьому плані про це не треба забувати. Виставки та свята книги в Одеській національній науковій бібліотеці за традицією проводяться в дружній співпраці з майстрами образотворчого мистецтва. Заслужений художник України Наталія Лоза підготувала тематичну мальовничу експозицію «Краса рідного краю». В Одесі відбувся гала-концерт міжнародного фестивалю юних талантів «Зірочка». Традиційно в масштабні музичні події взяли участь сотні молодих співаків, танцівників, інструменталістів. У журі засідали музиканти, хореографи, режисери зі світовими іменами. Організатори міжнародного фестивалю юних талантів «Зірочка», який відзначив у минулому році чверть століття існування, знову порадували одеситів яскравою музичною подією. На численних концертних майданчиках відбувся вже 26-й сезон фестивалю, який завершився гала-концертом. Як розповідає художній керівник і режисер міжнародного фестивалю конкурсу «Зірочка», композитор, продюсер, член Національної спілки театральних діячів України, лауреат щорічного конкурсу «Люди справи пам'яті» Бориса Дерев'янко Олександр Степанов, незважаючи на карантин, подія не втратила міжнародний статус. Прошел в этом году фестиваль Open Air на открытых площадках и в Полирояле, где нас гостеприимно принимал арт-кафе Сальери, в котором выступали инструменталисты, участники в номинации «Инструментальная музыка». Они играли на фортепиано, на скрипке, на виолончели, на саксофоне. А вот на следующий день выступали вокалисты в ракушке парка имени Шевченко. И тоже спасибо паркам Одессы за гостеприимство. А сегодня танцоры выступили в театре «Маски», который нас приютил тоже с танцевальными коллективами. И, наконец, на Одесской ярмарке в самом центре Одессы проходит гала-концерт победителей, лауреатов, награждения, вручаются призы, медали, мороженое подарила Одесская ярмарка каждому участнику концерта. Ну, я всех благодарю, и особенно членов жюри. А жюри у нас интересное в этом году – Паоло Щебілі із Італії привез приглашення на конкурс Соренто победителю фестивалю «Зіронька». Вероніка Сахарова із Мінської консерваторії Академії музики також була в журі «Одета Імперіалі», вокалістка нашого театру імені Саліка і Саліської Одеської філармонії. Народна артистка України Наталя Баришева поздравляла і вручала призи. Це народна артистка України і педагог балетмейстера Одесского театра оперы и балета, а также Людмила Устинова из училища искусств и культуры имени Денькевича. Очень престижная представительная жюри, а также из Китая, и из Киева Вадим Колосок, режиссер радио национального, первого национального канала. Спасибо всем, кто поддерживает детей. Улюблений і знайомий багатьом одеситам з дитинства фестиваль довів свою значимість і необхідність. Завжди актуальна дитяча творчість, розкриття артистичного потенціалу і наповнення духовного світу дитини. Я хочу сказать, что этот конкурс, с одной стороны, и обычный, традиционный, мультифункциональный, и необычный. Он проходит в необычное время. Время, когда мы перешли в формат дистанции. А этот конкурс дал возможность исполнителям обрести новые дыхания, обрести те крылья, которые необходимы исполнителям и творцам.
Самі учасники були натхнені і задоволенням розповідали про процес підготовки, а також в виступах. Репетиції юним даруванням були зовсім не в тягар. Ми з ансамбля «Очарування». Сьогодні ми виступали в конкурсі, отримали множество перших місць і все дуже класно. Дякую. Мы уже выступали в очень многих конкурсах, многоразово выигрывали первые гран-при места, и сегодня мы тоже получили первое место. Хотим поблагодарить нашего руководителя за все усилия, которые вложила в нас, за то, что очень любит нас. Нашего руководителя зовут Коврижник Людмила Анатольевна. Мы вас очень сильно любим. Мы являемся поклонниками замечательного фестиваля, международного фестиваля «Звездочка». Мы неоднократно, наш коллектив принимал участие в этом фестивале, который всегда проводится на высоком профессиональном уровне, без сучка и задоринки, как говорится. И огромное спасибо организаторам этого фестиваля, Александру Юрьевичу и Елене Георгиевне Степановой. Мы просто в восторге от этих фестивалей. Всего им доброго, процветания и дальнейших успехов творческих. Здравствуйте, меня зовут Надя Шевченко. И я участница телепрограммы «Звездочка» в номинации «Танец». Я танцевала классическую хореографию вместе с моей группой. Мой педагог Людмила Валерьевна Грекова. Я участвую в «Звездочке» уже второй год, и мне здесь очень нравится. Фестивалі, які допомагають дітям різного віку перейти з великою сценою на тиха, відкинути комплекси невпевненості і вдосконалюватися в хореографічному співочому мистецтві, будуть тільки набирати обертів. Хай розсвітають мистецтво, хай краще співають і танцюють наші юні підростаючі покоління для того, щоб наша Україна розсвітала талантами ще багато-багато років. Бажаю фестивалю натхнення, здоров'я його керівникам і щоб обов'язково ми побачили 27-й, 28-й, ювілейний 30-й і дожили до 50-го ювілейного фестивалю. Виступи дітей будуть показані на телеканалах міста. Організатори обіцяють серію радіопрограм. Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я нагадаю, що новини телекомпанії «Крук» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про все важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 00 76. Гарних вам новин, чудового настрою, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 21 серпня в Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер східний 3-5 метрів на секунду. Температура вночі 17-19 тепла, в день 28-30 градусів тепла.